Пане Романе, яка ситуація довкола вас? Ситуація на Бахмутському напрямку наразі край важка. Ворог без небаченої раніше сили намагається дійти до траси з півдня Костянтинівка Бахмут, з півночі це Смолянськ Бахмут. Криє з всього, чого може. Агресія, СПГ, різні типи СІЗО, масований вал артилерії. Наразі, незважаючи на незначні успіхи ворога в просуванні, траси є під українським контролем. Не можна сказати, що вони безпечні, все ж вони під нашим контролем. Зараз тактика кацапів, вони пруть з небаченої сили, посилають піхотні, спочатку піхотні свої підрозділи на, так би мовити, розвідку боєм. Ми їх, і ми, як бійці батальйону «Свобода», і інші підрозділи їх кладуть в український чорнозем. Після цього починається масований вал артилерії і повторюється знову піхотний штурм. Це продовжується по декілька годин і нескінченні спроби. Зараз ворог застосовує вже застарілу радянську тактику, то все ж її трохи модернізував. Це тактика вау живої сили та сталі, можна так охарактеризувати. Спочатку, так як спочатку йдуть піхотні, потім артилерійські масовані обстріли. Ми, як артилерійський батальйон «Свобода», даємо разючу відсіч, то все ж, скажімо, різниця в кількості снарядів, вона відчутна. Так як ми можемо бити, і ми б'ємо прицільно під коригуванням, наприклад, завчора ми там знищили доволі велику групу в місті їхнього розташування, я не можу сказати, на де, то все ж, думаю, скоро про це буде відомо і на запал. То кацапи б'ють квадратами, вони нищать просто квадратами, якщо є раунд, вони це масовані удари, і вони просто нищать, рівняють землею і Бахмут, і околичні міста і села. І, власне, залишається там, це вже місто назвати не можна, це клаптик землі, випаленої причини. Пане Романе, яка тут може бути відповідь, чи доведеться, можливо, в якийсь момент залишити Бахмут, якщо так ситуація ускладнюється і вже небезпечними є і дороги підвезення, і боєприпасів, і продуктів? Яка ситуація, як буде ситуація розвиватися надалі? В нас є наш відтінок фронту, за який ми відповідаємо, на якому ми стоїмо. І ми будемо стояти до того, поки ми не діб'ємося перемоги, або ж не буде якогось іншого наказу. Є наказ обороняти місто Бахмут. Ми його виконуємо, ніхто нікуди відступати, відходити не збирається. Наші позиції міцні, наші позиції кріпкі. Ми завдаємо ворогу величезного удару. Вони мруть тут, як мухи. Розумієте? Але питання в тому, що їх багато, і ця біомаса, вона пре як сарана, вона просто пре. І коли вже, я навіть не хочу, там не звертаюся, коли дійде до когось, але це має зрозуміти кожен, і кацап, і українці, ми маємо розуміти. Ми обороняємо, кацапи тут мруть. І всі, хто приходить зараз під Бахмут, приходить з мечем, той від цього ж меча лягає. І незважаючи на те, що в них там більше цих снарядів, в них там більше цієї біомаси. Біомаса не може нормально з чимось поводитися. Біомаса – це є біомаса. І ми їх переб'ємо. Власне, пане Романе, що ми виходимо? Виходимо з того, що росіяни мають величезний мобілізаційний резерв. І це означає, що якщо війна триватиме такої інтенсивності, скажімо, більше року ще, наступний рік, ще якийсь рік, то ми маємо
ми не можемо собі дозволити такі втрати, як росіяни. Тому моє питання насправді найважливіше для мене питання сьогодні, я думаю, для багатьох українців, це чи є відчуття, що ми несемо прийнятні втрати, а ворог неприйнятні втрати, що їхня стратегія закидування фаршем людським, вона не приведе до успіху, так як це сталося, наприклад, під час Другої світової, коли вони поклали мільйон своїх солдатів, але взяли Берлін. Ну, я перепрошую, але я трошки заперечував, прийнятних втрат з нашої сторони, в принципі, не може бути. Будь-яка наша втрата – це трагедія для родини військовослужбовців, трагедія для нації, трагедія для цілому країні, тому що кожен наш боєць – це герой, це воїн, це лицар, який боронив, боронить. І я навіть не можу порівняти, скільки вартує життя одного нашого бійця в порівнянні до того, як постав. Це неприємна речі. Те, що кацапи тут мруть більше, це однозначно так. Якщо провести невеличку таку виключно циферну, відійти від від моралі і просто цифрами порахувати, то десь 1 до 20, де така статистика. Але це мало. Життя нашого бійця, воно безцінне. А життя тих шакалів, варте нічого. Те, що в них там величезний мобілізаційний ресурс, це так, це факт. А ми це ні про що не говоримо. Власне, якщо я перепрошую дати обіцяння автомат, це буде боєць, це буде достойний борг. Ні. Так само і так. Те, що їх там збирають, як ще раз перепрошую, повторюється біомаса, дадуть їм в руки гранату, дадуть їм в руки автомат і пошлють собі на смерть. Перше, там 5 днів проведуть з ними строєву підготовку, щоб вони тут маршем гарно лягли в землю, а не просто як. Не просто впав, а щоб гарний марш. То, власне, нехай так, знімемо на дрони, думаю, покажемо цю картинку, як вони маршем лягають. Пане Романе, я ще запитаюся, Лесі, якщо дозволиш. Позаминулого тижня росіяни, де, здається, третій раз за рік цієї фази війни та гарячої, рапортували, що вони вже майже взяли Вугледар, вже там все, вже в центр взяли, там околиці взяли. І ось пройшло 10 днів, навіть більше, 2 тижні, і виявляється, що Вугледар вони не взяли, але кажуть, що спроба була дуже серйозна в них. То вони теж тоді підтягнули там великі резерви і бронетехніку. Можливо, ви вже знаєте більше, що відбулося під Вугледаром. Чому в росіян там не вийшло і що там зрештою в них вийшло? Ми, звісно, обмінюємося інформацією з іншими підрозділами, які стоять на цьому ж напрямку поряд з нами. Та все ж наш відтінок це під Бахмутом. Тому про ситуацію конкретно в Бухмедарі це було б дуже доречно, аби це розказали хлопці, які дійсно знаходяться там і ведуть бойові дії, захищають наші українські міста і Вугледар в тому числі. Я вам можу сказати, що якщо порівняти ситуацію з тим, що кацапи заявляли, що вони там візьмуть Бахмут і до Нового року, і раніше, і ці спроби браття Бахмуту і ведуться там з липня місяця вже, то ситуація з Вугледаром дуже схожа. Вони резонують, що там про якісь свої успіхи. Їм потрібно досягти хоча б якогось успіху для того, щоб там відзвітувати перед тим бункерним дідом, що в них все добре. Це не так, в них далеко не все добре. Вони не виконують тут поставлені перед ними задачі, що, і слава Богу. І будь-які спроби, щоб вони там досягли якогось успіху, це не стає їм смерть, вони тут дохнуть. І, власне, все. Те, що вони резонують про те, що взяли там вони будь-яку малесеньке своє просування позиціонують як величезне досягнення. Там взяття якоїсь маленької посадки, яка не несе ніякої стратегічної цінності. Взяття там якоїсь, села на 2-3 хати, умовно. Вони резонують це, припідносять, ніби це величезне досягнення. Це не так. Ворог терпить тут крах. Ворога ми тут б'ємо.
великих успіхів у ворога тут немає. Єдине, чим він зараз займається, мені складно підібрати навіть нормальне слово, вони нищать наші міста, вони нищать нашу землю. Ось цим вони займаються. Ці покидьки і шакали. Пане Романе, ну от про цих покидьків, шакалів або біомасу, як ви кажете, от ці, що зараз воюють, які вони, який їхній рівень підготовки? Це вагнерівці чи вагнерівці вже все? Це ці мобілізовані, але вже трошечки навчені, чи мобіки? Хто зараз протистоїть українській армії в Бахмуті? Ну, це мікс. Це мікс між цими ще залишками, недобитками цих вагнерів. Там їх залишилося небагато, майже розбиті, але все ж таки ще трошки їх є. Ось потім це на швидкоруч мобілізовані, навчені кроки в строєвому кроку, мобіки кацапські. І є серед них так штатні військові, штатні офіцери, штатні солдати. Ось такий собі мікс. І ми можемо собі уявити цю, ну це орда, це дійсно орда. Це, ну от уявіть собі, там чувак, який там, перепрошую, педофіл, потім штатний офіцер і чмобік якийсь там Грушівщик чи хтось десь там на Сахаліні у себе, що алкаш якийсь. Ось такий контингент російської орди пресюди. Про рівень підготовки, ну, сказати можна єдине, що більш-менш підготовані це штатні військові. Але їх тримають, їх не використовують як гарматне м'ясо. Їх тримають на більш якісь серйозніші операції. А чмобіки, ті посилають на розмінування, причому він підривається на розмінування живою силою, наголошую. Він підривається, на наступну хвилю присилають йому іншого, такого ж. Він з того ж місця починає свій рух і знову підривається. Ну, от, власне, таке відношення до у них же ж до своїх. Я тут, ну, в лапках можу сказати, що, ну, лозунг їм треба змінювати. Це там своїх кидаємо на міну. Якось так.